Операційна Черкаського онкодиспансеру. На цих кадрах ви бачите, як пацієнту проводять лапароскопію раку простати. Для такої операції не потрібно проводити розтин черевної порожнини, щоб видалити пухлину. Говорить онкохірург Роман Мораро-Бурлеско. Достатньо зробити надрізи та ввести відеокамеру, аби хірург міг спостерігати збільшене зображення на моніторі. Це допомагає видалити пухлину без травмування сусідніх органів та тканин. Лікар додає, онкодиспансер – єдиний медичний заклад Черкащини, де проводять такі малотравматичні операції. Це складні оперативні втручання, лапароскопічні, різних видів. Ми робимо лапароскопічні видалення сечового міхура. В Україні там на пальцях, на 5 пальцях рук можна пересчитати клініки, які це роблять. Лапароскопічна простатектомія на потоці. Тобто ми всю лапароскопічну хірургію підняли на рівень, наприклад, Національного інституту раку. Все почалося 2015 року, коли до Черкаського онкодиспансеру на роботу влаштувався переселенець із Луганська, лікар-уролог, нині завідувач Центру онкоурології Роман Мораро-Бурлеско. Хірург говорить, захотів наблизити роботу свого відділення до європейських стандартів, зробити палати зручними для пацієнтів та запровадити сучасні методи лікування. Керівництво каже, такі ідеї підтримало. Ти маєш уявляти себе на місці хворого, ти маєш його відчувати. А ще у центрі почали проводити реконструкцію сечових міхурів із шлунково-кишкового тракту, говорить директор онкодиспансеру Віктор Парамонов. Додає, для України такі операції – рідкість. Це складна робота, це дуже кропітка робота, це робота часто на рівні такої мікрохірургії, де треба дуже правильно працювати з судинами, особливо з дрібними судинами, де має бути відновлений весь правильний кровоток. З периферійними нервами, з нервовою системою взагалі, це теж дуже тонка робота. Зараз у центрі виконують більше 1000 операцій в рік, говорить завідувач. Каже, робочий день починається о 7-й, закінчується об 11-й. Роман Мораро-Бурлеско розповідає, дружина з розумінням ставиться до такого графіку, сама лікар, та й підтримка завжди поруч, говорить хірург. Під рукою фото родини та листівка сина, а ще показує Роман фото наставника. Він довго хворів, ми його втратили. Я з ним спілкуюсь, задаю ті питання, коли мені важко прийняти правильне рішення. Це та людина, з якою ми йдемо далі. Тетяна Малюх – пацієнтка Центру онкоурології. Розповідає, сюди приїхала після того, як лікування в інших лікарнях не дало результату. Тут дуже хороші умови, і тут дуже добре ставляться до нас. Харчують хорошо. Дуже хороше тут, лікування хороше. А це Олександр, він теж пацієнт цього центру. Про завідувача Романа Мораро-Бурлеску говорить так. Це дуже вихована, дуже професійна людина, з якою просто спілкуватись дуже приємно. І якщо є проблема яка, він просто дуже доходчиво поясняє ті проблеми, які в тебе є, і що для цього треба робити. Онкохірург каже, на досягнутому він та його колеги не зупинятимуться у планах проводити трансплантації органів. Дозвіл на це Черкаському онкодиспансеру уряд дав у липні цього року. Ми готуємось, і досить багато вже наработок, але є деякі певні моменти, які нам треба удосконалювати. Ми працюємо, готуємось до першої нашої трансплантації нирки. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.